Асоціація – це таке тренування для української економіки і законодавства. Підтягування національних стандартів до стандартів ЄС. Крім того, якщо договір буде підписаний, Київ приєднається до договору про всеохоплюючу зону вільної торгівлі. Україна відкриє для себе можливості доступу до понад 500-мільйонного європейського ринку, який сьогодні виробляє п'яту частину світової продукції. А ще Україна отримує доступ до угод ЄС про вільну торгівлю з Туреччиною і Південною Кореєю. Аналогічні договори готуються з США, Індією, Сінгапуром та Японією. З допомогою асоціації, з допомогою зони свободної торгівлі, кстати, углубленої зони свободної торгівлі, підтягує свої технічні характеристики, стандарти, ценностні орієнтації к тим, які на сьогоднішній день являються все-таки перфектними. Питання ж приєднання до ЄС буде вирішуватися не так швидко. Сучасні політики до того часу підуть. Їх місце можуть цілком зайняти ось ці 20-річні дівчата. Таня Добрянська навчається економіці і держуправлінню. Досить часто їздить і до Європи, і до Росії. Так що може порівнювати. Моя думка, що нам потрібно рівнятися все-таки на країни Євросоюзу, оскільки рівень життя населення набагато вищий. А ще асоціація – це реальна економія вже сьогодні. 489 мільйонів євро щорічно на зменшенні та скасуванні мита з ЄС.